Привіт! Я вже показував, як я змонтував коньковий брус. Ось так він виглядає. І прийшов час розпочинати монтаж крок'яної системи. Спочатку я планував робити крокви по шаблону, але не вийде. І для цього є кілька причин. От дивіться, навіть не дивлячись на те, що коньковий брус в мене виставлено ідеально рівно по лазерному рівню, в бік, вверх, вниз до міліметру відхилення. Але мої моверлати, вони не ідеально рівні, там до 5 мм його повикручувало, навіть десь може бути більше. І також висота крокви має бути 200 мм, але вона грає. Десь 200, десь 195, навіть 194 є, і є 202. І от 202 і 194 це аж 6 мм, навіть 8 мм різниця, це дуже багато. Мене це не влаштовує. Я хочу вийти, щоб в мене була погрішність не більше 2-3 мм. Тому доведеться мені кожну кроквину окремо виміряти. Власне, як це робиться? Нам потрібен буде отакий кутик. Якщо є більший, то буде навіть краще, тому що це 200-й брус, а кутик 180-й, не дуже зручно працювати, але в мене такий. Тому мені знадобиться ще отакий кутик. Власне, буду брати по рівню, виміряти. От. Тобто, що мене цікавить в даному випадку? Мене цікавить верх кроквини. Від верху до певного значення. Тобто я задамся, наприклад, тобто зараз я це визначу, що в мене буде сідати кроквина на 160 мм. Все. І я кожного разу маю відміряти саме зверху кроквини 160, а знизу може бути різна відстань. Тому я не можу одразу відрізати, тому що якщо, наприклад, тут я відріжу, знизу виріжу 40 мм, вона буде вертикальний зріз, а на іншій кроквині 30, в мене зріз вже нахилиться або підніметься і буде щілини між кроквинами, а вони мають щільно співпадати. Тому кожного разу я буду виміряти окремо. Буду спочатку робити оцю зарізку, трикутничок, всаджувати її на місце, тільки потім робити вертикальний зріз і так само на другій кроквині. Але садити треба їх одночасно, знизу і зверху. І так само ту. І тільки потім обрізати їх. От такі нюанси. Затягувати кроквини самому цілком реально. Я думав, що буде набагато важче. Спочатку закидую на один бік, потім сюди закидую і так воно і піднімається. Тому робота піде доволі жваво. Починаю робити. Виставив першу пару кроквин. Ось так. Знаходяться вони за бортом і тут виникла проблемка. Що бачите, щілина, якої не має бути. Тому що вони трохи сповзли туди і туди. І їх треба стягти, але так як вони важкі і це винесено за хату, я туди не можу вийти. Просто немає сили їх стягти, тому вирішив взяти такі два бруска. Отаку струбцину. Зараз накручую бруски і струбциною стягую їх. А тоді фіксую отаким кутиком, поки що, поки не виставлю всі кроквини. А коли всі будуть виставлені і вирівняні, буду збивати їх цвяхами. Ось такий лайфхак. Легко і без напрягу стягти кроквини.
Все, вони зімкнулись. Просвітів більше немає. Тепер ставлю свій кутик, стягую, щоб все це не розійшлось, і відпускаю струбцину. І аналогічно ставлю кутики такі самі по низах. Зафіксував кутиком вгорі, але не все, бо через струбцину важко підлізти. Зафіксував такими кутиками зліва і справа. Тепер можна знімати струбцину. Ось так. Прибираємо. Прибрали одну планку. Прибираємо другу планку. Тепер треба докріпити. Цього буде цілком досить, тримається міцно, але ще раз наголошую, що це далеко не основне кріплення. Основне кріплення це будуть цвяхи, йти через всю кроквину в коньковий брус. І так само в мауерлат. Тепер, коли перша пара в мене вже закріплена на своєму місці, мені треба тепер з іншого боку. Причому мені не треба робити з іншого боку хати. Я буду робити до кукушатника. Тому що в мене дах розривається. Кукушатник і там до димаря ставлю пару кроквин. Між ними натягую шнурку. І всі інші по шнурочку, щоб вони були на одному рівні. Ну все, крокви розставлені, п'ятки зарізані і зверху, і знизу. По шнурку перевірено плюс-мінус 1 мм. Так, як я і планував. І виявилось це доволі не складно і не важко. Тому що ти береш крокву з одного боку, кладеш на один край, потім береш інший край, кладеш, піднімаєш далі. І так виходить, що не так вже і важко, піднімаєш по суті половину кроквини. Оце все я зробив за один день. Це половина хати. На цьому відео я закінчив, сподіваюсь, воно було корисним. В наступному відео я покажу, як я дороблю другу половину, і якщо там будуть якісь нюанси. А також буде відео, як я буду робити дах над кукушатником
І там будуть в нас їндови, як вони правильно виставляються. На цьому все. Дякую за увагу. Не забудь підписатись, постав лайк. І до наступних відео. Пока.